Дівчина-волонтер, яка не побоялася йти під кулі і на фронті знайшла не лише кохання, але й дещо більше. Наталя Нагорна розповість історію життя серед війни. Микола та Віктор удвох заносять на територію полку Дніпро-1 кошик. В ньому солодко сплять Романко та Ілюшка. Хрещені батьки намагаються зрозуміти, як розрізняти близнюків. А цей крупніший, це чуть-чуть менший. Для мене вони одинакові. Так як вони народилися, були такі маленькі, щось такі козаки. Але хрестять їх, наче справжніх воїнів. Маленька дерев'яна церква була побудована для бійців. Священик – справжній фронтовий капелан. Але найголовніше – їх мама теж воїн. І на лінії вогню була з початку війни. Тільки вона чула, що в операції десь є поранений, тут топа, її вже нема. Вона вже там. Її всі називають просто Маша. Вона теж близнючка. Для її брата-десантника війна почалася у 25-й бригаді. Тоді ж Маша пішла у військовий госпіталь, бо вірила, поки вона там турбується про поранених, її братик уціліє. Много ребята раненые отговаривали, не пускали. Про те, як поранені просили її не йти на війну, Маша, соромлячись, розповідала на Луганщині. Це її перше інтерв'ю 1,5 роки тому. Навчання спецпризначенців впізнати легко. Найменше солдат тягнув найбільшу сумку. Сейчас катастрофически не хватает в зоне АТО медиков и очень много потерь. Тоді дівчина і познайомилась з сьогоднішніми хрещеними для своїх дітей, патріотом з Луганщини Миколою та досвідченим спецпризначенцем Віктором. Тоді вони взяли опіку над нею, тепер над її малятами. Ризу подай мені світло, ти що заляйся світлом, як ризою, многомилостивий Христе Боже наш. Його замучили. Хрещені мами – красуні в сукеньках, але насправді дівчата, які відчули на собі весь біль війни. Малого Романка хрестить Ольга. Вона військовий психолог переднього краю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Волонтера армії СОС Аліну Михайлову теж знають уздовж усієї лінії фронту. Хрещеною вона стала вперше для Іллі. Це буде воїн чи волонтер? Хто він у нас? Я думаю, воїн, такий козачий, маленький. Жінки знають точно – діти – то найкращі ліки від війни. Якою може бути війна? Війна як війна. Нічого доброго на ній немає. Хоча на цій війні в мене справжні друзі з'явилися. Навіть більше, ніж друзі. Це Роман, командир Машиного батальйону. Кого візьмеш, Рому чи Іллю? Чи обох? Ні, я Бог боюсь. Ну давай тьоску. Радіє, що один з новонароджених, його тезка, і згадує, були разом в одному з найнебезпечніших місць фронту – шахті Бутівка. Це був Новий рік. Комбат вітав солдатів, хрещена мама Оля була в костюмі Снігуроньки. Маша вже вагітна. І комбат намагався вмовити її поїхати з Бутівки. Вони вже були у Маші в животі, Маша ще воювала. Я все питався, як туди шахти витягнути, вона ні в яку, я там був до останнього дня. На все воля Божа. Знала, що з тобою все буде гаразд? Так, я вірила в це. І Якщо коли-небудь мене запитають, що хороше було на цій війні, я обов'язково скажу, що це були ось ці двоє хлопців. Стільки щастя в одні руки. Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, ТСН 1+1.